Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Миколаїв зустрів героїчних морських піхотинців. Хлопці повернулись втомлені, але не скорені. Сьогодні правоохоронцям вручили ключі від новеньких автомобілів. Так, Миколаївщина стала другою областю, що отримала нові службові автомобілі для Нацполіції. У Чаківському порту святкували традиційний День моря. Окрім урочистостей, налагоджували нові бізнес-зв'язки. Діти Миколаєва за мир. У міському палаці культури та мистецтв відкрилась дитяча виставка. Миколаїв зустрів героїчних морських піхотинців. Сльози радості та щастя на очах тих, хто чекав. Всі емоції бачила і наша знімальна група. Серед зустрічаючих – волонтери та родини військових. Найбільше на татусів чекають діти. Кого ти сьогодні чекаєш? Папу. Коли бачила папу? 4 місяці назад. Скучаю і люблю. Я папу себе нікуди не відпущу. Ми ждемо з мамою папу. Я люблю папу. 2 години очікування біля пропускного пункту частини. Радісний виклик – заходять. До Миколаєва повертається 36-та окрема бригада морської піхоти. Деякі її підрозділи пробули в районі проведення антитерористичної операції близько 2 років. Сьогодні вони вдома. Підрозділи бригади тримали ділянку фронту на Приморському напрямку. Вели бойові дії в районах населених пунктів Широкіне, Водяне, Телаківка, Гнутове, Павлопіль, Чермалик, Лебединське. Виконували завдання за призначенням не допускати прориву противника за напрямком Новоазовськ-Маріуполь. Важкі криваві бої бригада вела навесні цього року, коли противник намагався скинути її підрозділи з зайнятих рубежів. Утім, морпіхи стояли, нанісши ворогу відчутних втрат. Я констатую той факт, що дійсно бригада успішно виконала завдання, дійсно ще вище підняла прапор морської піхоти, гідно і з честю тримала, як кажуть, дух морської піхоти на висоті. Підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти виконали всі завдання, які визначили їй Генеральний штаб і командування військово-морських сил. На відмінно, ніяких проблемних питань до бригади немає. Анатолій Стаднік – 23-річний розвідник-далекомірник командо штабної машини на фронті з березня 2015-го. Був мобілізований, а потім залишився служити на контракті. На війні зустрів своє кохання. Після контракту, думаю, ще раз підписати слідуючий. Хоч і небезпечно, зато добре. Зато я знаю, що в мене вдома всі спокійно можуть спати ночі. Познайомився був з дівчиною, з фельдшером з нашого підрозділу. Так якось склалося, що думаємо скоро одружитись. Прибувши до постійного місця дислокації, морські піхотинці збираються на плацу. Командири доповідають про наявність. Урочисто вносять прапор. На превеликий жаль, не обійшлось без бойових втрат. Бригада втратила 17 героїв. За проявлену витримку та мужність в районі проведення антитерористичної операції, понад 250 військовослужбовців бригади відзначені державними нагородами. Морські піхотинці воювали, як і належить еліті українського війська, про що свідчать факти. Хлопці повернулись втомлені, але не скорені. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики не дотримались режиму тиші та обстрілювали позиції Збройних сил України, а також підготували подарунок для дітей. Минулої доби вздовж усієї лінії розмежування російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції українських захисників 30 разів та порушили умови застосування зброї. Саме вночі ворожі бойовики найбільше обстрілювали опорні пункти сил АТО. Найчастіше загарбники вели вогонь на Приморському напрямку та на Луганщині. Двічі вони били із мінометів, використання яких суворо заборонене Мінськими угодами. На щастя, внаслідок цих обстрілів жоден український воїн вчора не постраждав. Так найбільше порушень зафіксовано на Приазов'ї. Вже ввечері під ворожі обстріли там потрапили опорні пункти сил АТО, які розташовані в районі Широкіного, Водяного, Чермалика і Талаківки.
Також вночі російсько-окупаційні війська вгатили поблизу літнього дитячого табору, що під Волновахою. Одна з мін розірвалася на кілька метрів від території табору. Декілька будівель зазнали незначних пошкоджень. На щастя, перша табірна зміна ще не встигла розпочатись. Почався обстріл і продовжувався 20 хвилин. Пострадали корпуса, вибило стекла, ну все обійшлося благополучно. Спим. Начинает так вот, как вроде бух, а потом свист какой-то и взрыв. И такое все дрожит. И здание дрожит, и стекла. На той стороне стекло вообще разлетелось. Евгения Голубова, телевизионные новини Миколаївщини. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали на хабарі начальника одного з відділів Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Правоохоронці встановили, що зловмисник вимагав від місцевого підприємця 2000 доларів США за невжиття заходів реагування стосовно виявлених податкових порушень. Оперативники спецслужби затримали начальника відділу в центрі Миколаєва під час отримання всієї суми хабара. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії. Поповнення в автопарку миколаївських правоохоронців. Сьогодні групам швидкого реагування з районів урочисто вручили ключі від новеньких японських позашляховиків. До офіційного вручення ключів залишається ще півгодини, а водій поліцейський з Врадівського райвідділку вже оглядає машину. Андрій Царан має 20 років стажу за кермом. Розповідає, останнім часом їздив на стареньких автівках. Сьогодні вперше сідає у такий комфортний позашляховик. Предусмотрений для сільської місцевості, для поганих доріг, для переїзду, де є якісь перешкоди на дорозі, тобто, ну, не великі там, звісно. Можна проїхати. 18 автомобілів Mitsubishi Outlander перерозподілені по всіх районах Миколаївщини. Правоохоронці, які працюють у сільській місцевості, вже оцінили переваги японського авто. Ці машини для районів означають, що реформа триває, вона торкається кожного з нас, що всі поліцейські, які виконують сумлінно свої функціональні обов'язки в райвідділках, отримали найсучасніші автомобілі. Сучасні автомобілі Mitsubishi Outlander, які отримала Миколаївщина, працюють на бензині та електриці. Додатково укомплектовані раціями, відеорегістраторами і системою підзарядки акумуляторів. Хочу подякувати всім, хто приймав участь, тому що ви всі знаєте про розподіл, який все ж таки відбувся, скільки машин отримала Херсонська область, скільки отримала Одеська область, інші області. Наша область отримала 18 машин. Це дуже завелика сума по нашому регіону. Ключі від новеньких автівок вручили начальникам районних відділів. За деякий час машини працюватимуть за призначенням. Якщо ви запитаєте мене, чи робить поліція все для того, щоб забезпечувати спокій і безпеку громадян, я відповім, ми хочемо робити більше. Ми хочемо передбачати і попереджувати ті загрози, які існують. Сьогодні ми передаємо ці автомобілі, сучасні автомобілі, виключно підрозділом швидкого реагування. Миколаївщина стала другою областю після Херсонщини, які отримали нові службові позашляховики для Національної поліції. Наталя Приходько, Артем Кліменко, телевізійні новини Миколаївщини. В Очаківському порту святкували традиційний День моря. На заході зібрали спеціалісти із зернового та воднотранспортного бізнесу з різних областей України. Зернотрейдери організували робочу зустріч у неформальній обстановці. Головна мета заходу – підбити підсумки діяльності за минулий рік, обговорити плани на майбутнє та налаштувати нові бізнес-зв'язки. У нас буде більше 100 учасників сьогодні, приблизно половина з них – це зернотрейдери. Вторая часть – это наши работники, а также специалисты и профессионалы бизнеса морских перевозок. Здесь будут представлены все крупнейшие международные зерноторговые дома. Также мы проводим мероприятия при поддержке Украинской зерновой ассоциации.
Особливу увагу учасники заходу звернули на покращення умов збереження та транспортування зернових. Найбільшим проєктом є модернізація Очаківського терміналу, будівництво додаткових складів, закупівля нової техніки та здійснення днопоглиблювальних робіт. Вихід на європейський рівень допоможе знайти нових інвесторів та покращити умови життя всього регіону. Для області це теж дуже важливий проєкт, тому що город Очаков знаходиться в країні і знаходиться при вході в канал БДЛК. И мы рассчитываем, что Очаков с строительством такого терминала, с такого порта превращается в настоящий морской портовой город. Експорт зернових – один із найважливіших напрямків української торгівлі. Щорічно лише через місцевий термінал перевантажується близько 67 тисяч тонн збіжжя. Саме тут розпочинається шлях зерна до іншої країни. Спочатку його зберігають у спеціальних резервуарах, а потім вже транспортують на корабль. Підприємці запевняють, подібні заходи допомагають розвивати бізнес та відкривають нові ідеї для майбутніх проєктів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Нові електронні сервіси контролю обслуговування клієнтів запровадила одна з українських компаній. За допомогою інтернету питування керівники великих державних та комерційних структур можуть бачити найгостріші проблеми у власних послугах. Компанія «Розумна країна» запустила черговий електронний опитувач. Подібні соціальні сервіси різної тематики вже існують у багатьох розвинених країнах. Зараз українцям доступні три окремі сайти. Додаток «Вагон» для «Укрзалізниці» зібрав більше 300 зареєстрованих користувачів. Найбільше звернень щодо незадовільної вентиляції у потягах та брудних туалетів. В опитувачі для «Укравтодору» Миколаївська область за кількістю звернень входить до першої п'ятірки. Скаржиться на усім відому трасу Н-11. На сервісі вражень від «Укрпошти» учасників і скарг поки що найменше. Також на різних стадіях у розробці електронні сервіси для банків, торговельних мереж, АЗС, аптек тощо. Чи дослухатимуться топ-менеджери українських «Автодору», «Залізниці» і «Пошти» до зауважень і пропозицій, дізнаємось згодом. Поки автори проєкту кажуть, хочеш кращий сервіс – скажи вголос. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Важливий день для випускників 11 класів. Сьогодні по всій Україні учні проходять зовнішнє незалежне оцінювання. Свідками події стали і наші журналісти. Миколаївська загальноосвітня школа номер 22 наразі для випускників 11 класів є пунктом тестування під час зовнішнього незалежного оцінювання. І так вже 8 років. Нам треба підготувати кабінет. Нам треба розклеїти наліпки, нам треба підготувати дошку, знати всі типову інструкцію, технологічну картку. Щорічно система проведення зовнішнього незалежного оцінювання дійсно вдосконалюється. І, мабуть, всі дорослі, і ми зацікавлені про те, щоб всі діти були в однакових умовах, дійсно перевірити знання цих дітей і були всі в таких оптимальних умовах, де б можна було показати свої знання. Скласти обов'язковий іспит з історії України на базі 22-ї школи зареєструвалося 300 учнів. Хвилюються, але налаштовані на позитивний результат. Дуже важливий екзамен. Готувалася приблизно рік. 11 клас. Весь 11 клас готувалася до ЗНО. Сама на курси ходила, книжки, посібники. Спочатку я ходила на курси у Могилянку. 3 місяці, і потім я вже готувалася сама вдома, тобто за книжкою, робила тести, і, в принципі, все. А щодо доцільності впровадження такої форми тестування в Україні, тут думки випускників різняться. На мій взгляд, це було нецільсообразно водити ЗНО, тероризують дітей. Ну, вони вчаться, готуються, а потім пишуть плохо, і з-за цього втрачають інтерес к учебі, к роботі. Це доцільно, тому що це екзамен, який дозволяє скласти рейтингові списки, тобто вступати на конкурсній основі, ну, це справедливо. Хто краще здав, склав ЗНО, той перший у списку рейтингу, хто гірше, той останній. Це така собі справедлива система для конкурсного вступу. Раніше були, екзамени в університеті, але мені здається, це все-таки інше.
З 300 зареєстрованих учнів 22 з невідомих причин до пункту тестування не з'явились, а ті, хто все ж таки знайшов дорогу до 22-ї школи та взяв участь у ЗНО, дізнаються про результати не раніше, ніж за тиждень. Наразі хлопці та дівчата готуються до складання останнього 5-го іспиту. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині громадські активісти розпочали підготовку до пляжного сезону. Небайдужі городяни за допомогою металодетекторів обстежують дно рекреаційних зон області та виявляють небезпечні предмети. Які несподівані знахідки трапляються, бачили наші кореспонденти. Хтось на пляжах щось губить, а хтось знаходить. І як свідчить практика, знахідки найрізноманітніші. Для Андрія Голополосова покопати на пляжі та у воді – це не тільки хобі, а ще й можливість підзаробити і водночас зробити свій внесок в екологічний стан водойм. Чому-то от пробки попадають не в мусорний бак, там не в мусорне відро, а в воду, в пісок, де сиділи, там і оставили все це діло. Там же фольга від сигаретних пачок і так далі, які теж... накладую свій відпечаток. Для обстеження піску та дна використовується спеціальне обладнання. Металодетектор реагує на всі металеві предмети, навіть на вибухонебезпечні. Попадаються такі знаходки, але ми їх стараємося не трогати, прикапуємо, потім визиваємо 102, вони зв'язуються з МЧС, ми скидаємо геолокацію того місця, де ця знаходка була призведена, і вже професіонали приїжджають, забирають цей предмет. Будь-яка праця має оплачуватися. Таким чином, винагородою за очищення пляжів від металевого небезпечного непотрібу слугують загублені відпочиваючими золоті та срібні коштовності. Але, як зазначає Андрій, для того, щоб знайти, наприклад, кількаграмову каблучку або сережку, потрібно перекопати десятки квадратних метрів піску та перебрати кілограми ржавих металевих предметів. І активісту, і екології – користь. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. «Студгеймс» продовжує випробувати миколаївську молодь. Цього разу організатори влаштували для команд інтелектуальний етап. Як учасники змагались у розумових іграх, знає наша знімальна група. Інтелектуальний етап відбувався у формі дебатів. Вони складались з 4 раундів, кожен з яких – окрема тема. Організатори діляться, такий етап обрали не випадково. Розкрити определенні таланти к ораторському іскусству і в общем к інтелектуальному етапу, возможно, каких-то определенних студентів, виявити потенціального победителя, посмотреть, як ребята розсуждають, і максимально продемонструвати всьому місту, що це юні ребята, які являються будущим нашого міста і способны це доказувати в дебатах. Напередодні інтелектуального етапу з учасниками займались досвідчені тренери з ораторського мистецтва Сніжана Ракчева та Віталій Тисячний. Вони вчили молодих людей гарно і правильно висловлювати свої думки, бути переконливими у своїх твердженнях. Ми проводили тренінг. Тренінг заключався в, скажімо так, об'ясненні, в підготовці ребят к даним сьогоднішнім дебатам. Ми вместе з своєю колегою проводили, скажімо так, майстер-клас публічних виступлень, підготовки к даному типу дебатів, к Оксфордській моделі. Учасники з хвилюванням чекали на початок заходу, повторювали все, чого їх вчили та обговорювали запропоновані теми. Серед них Катерина – дівчина-член громадської організації «Scout Go». Зізнається, через дуже завантажений графік команда майже не підготувалась до етапу, тому будуть імпровізувати. Сложности не было, у нас просто очень загруженный график, и так получилось, что у нас не было возможности сесть и фундаментально подготовиться, но мы приложили все усилия, и все, что от нас зависит, сделали для того, чтобы сегодня выгодно представить свою организацию. Учасники обговорювали теми, які стосуються життя молоді та, власне, розвитку обласного центру. Чи потрібні студентам стипендії? Чи є диплом про вищу освіту гарантією працевлаштування? Чи може молодий політик бути успішним? Та наскільки Миколаїв – привабливе місто для туристів? Як результат, після оцінювання перемогу отримала команда «Scout Go», набравши максимальні 10 балів. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку тривають заходи, присвячені Дню захисту прав дітей. Спільно з студентами та викладачами Миколаївського коледжу культури і мистецтв служба у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації організувала на території парку розважальний захід для своїх підопічних. Дітей зустрічають казкові герої, запрошують до концертного майданчика. Мені найбільше подобається тим, що коли приходять дуже багато дітей і можна з ними повеселитися.
На свято чекають близько 150 учасників. Для найстаранніших батьків-вихователів – подяки та грамоти від облдержадміністрації. Це свято для прийомних батьків, дітей з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, також підопічних дітей. І також 4 наші заклади – центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Тобто це ті діти, які ще не влаштовані в сім'ю. Це для них свято. Серед присутніх – багатодітна родина Сімаки з Нової Одеси. В їхньому будинку сімейного типу – 14 вихованців. Моїй родині, найстаршій сестрі, 25 років, а наймладшому – 9. Для тих, хто вже встиг поласувати морозивом, влаштували конкурси з веселими естафетами та смачними призами. Естественно, дети ожидали такое мероприятие. Очень приятно, что оно есть. Детки не были, многие из них не были в зоопарке. Это большой праздник. Они умнички, себя очень хорошо вели по этому поводу, потому что ждали его. Вот мы привели 19 деток. Після годинної розваги на дітей чекала прогулянка зоопарком. Хочу побачити більше всього попугаїв і ще є крокодилів. Зоопарки мені більше всього подобаються. От смотреть на животних, смотреть, як обезьянки себе смішно ведуть. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Діти Миколаєва за мир. Саме під такою назвою відбувся другий міський конкурс дитячих малюнків у виставковій залі на Соборній. Насолодилась візуальним артом і наша знімальна група. Конкурсанти – 130 дітей віком від 5 до 17 років. Це учасник аматорських колективів образотворчого та декоративно-житкового мистецтва, міських клубних закладів та учнів міських початкових спеціалізованих мистецьких шкіл. Серед юних художників і Натан – хлопчику 13 років, 4 з яких він присвятив малюванню. Ділиться мрія, щоб у всьому світі панував мир. Я часто бачу у новинах про війну на сході України і вирішив намалювати картину «Мирне сьогодення». Адже часто у новинах бачу, як розповідають про війну, і наступила весна, і хочеться миру, щоб Україна все ж таки перемогла, і Крим був наш, і все ж таки ніхто не помирав, життя не забирались. Експозиція містить кращі роботи, які пройшли конкурсний відбір. Юні художники під керівництвом досвідчених педагогів продемонстрували свої світобачення у різних техніках. Розпис на склі, аплікація, батик, колаж та гуаш. Я використовувала частично кисть, але більше всього мастихін. Краски я використовувала не тільки білі, як зима, як голубі, сині, а ще й яркі, красні, жовті. Переливались. Я хотіла передати краски, як переливаються лучі сонця на снігу. Організатори конкурсу діляться, такі заходи потрібно проводити якомога частіше, адже через малюнок розкривається дитячий погляд на дорослі речі, щирість маленької душі. Діти, вони ж осознають, що відбувається на самом деле, і тому діти хочуть миру, діти хочуть сонця, діти хочуть ярких красок, діти хочуть, щоб пели птиці, діти хочуть хорошого, щасливого будущего. Мені сподобалась одна робота, це робота, яка зветься «Мама». Там от така робота, 5 років автору цього малюнку, і мені здається, це найкраща робота про маму, яку я бачив. Організатори влаштували творчу програму. Для маленьких художників виступав миколаївські вокальні колективи. Головним сюрпризом була пісня у виконанні учасниці цього проєкту «Голос діти» Надії Довбуш. Знов до тебе йде. Оцінювались конкурсанти у двох категоріях – початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади та міські заклади культури клубного типу. Визначало переможців конкурсу компетентне журі. Виставка, яка тут состоялась, дуже обрадувала. Обрадувала своєю яркістю, своїм оптимізмом, різними техніками виконання роботи. Після урочистої частини організатори привітали конкурсантів. 17 юних художників та 8 мистецьких колективів нагородили дипломами та цінними подарунками. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!